Назвали ще мертвої риби. Буквально за одну ніч перетворилося узбережжя Дніпра поблизу сіл Вереміївка та Васютинці, це на Черкащині. Місцеві рибалки вже кілька днів збирають і утилізують рибу тоннами. Що стало причиною мору, з'ясовували мої колеги. Усе літо Григорій хотів привезти сім'ю з Києва сюди, на мальовничий берег Дніпра. Сам він працює на сільгосппідприємстві в Васютинцях. Рідних бачить тільки на вихідних. Каже, приїхавши до пляжу, ледь не зімлів. Я зранку заїхав, я з машини не зміг встати, я поїхав просто. Ну, організм мій не міг витримати цього запаху. Вся ця риба отаким по коліна шаром лежала на березі. Увесь тиждень і приїжджі місцеві близько до води не підходять. Мертва риба вже почала розкладатися. Сморід чутно за сотні метрів. Анатолій у риббригаді працює не перший рік, але такого ще не бачив. Каже, за день до мору риба пішла до берега. Я прийшов покупатися, бачив, бичок підходить до самого берега. Я якось так все замітив, думаю, а що це він до берега так почав? Живий, нормальний. Мертвою рибою, кажуть у рибінспекції, всіяні 500 квадратних метрів узбережжя. Переважно річковий бичок. Там окунь, карась в одиничному виді, рак один. У рибінспекції припускають, причиною мору може бути задуха. Температура на мілководді зараз 28-30 градусів. Кисню у воді не вистачає, до того ж його активно поглинають водорості. Щоб продукти розпаду загиблої риби не забруднювали Дніпро, її утилізують. Де основне скупчення було риби, потихеньку ято вивозили, в яму вітилізаційну висипали, все екологічно робилося. Остаточну причину мору риби встановлять екологи. Вони вже взяли проби води для аналізу. Результати будуть готові наступного тижня. Поліна Спасенко, Олександр Васильченко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область.